Підприємства житлово-комунального господарства, за інформацією органів місцевого самоврядування, ті роботи, які були заплановані до початку опалювального сезону, виконали відповідно і вже звітують про те, що підготовлені на 100%. Відповідно, теплоносії вже закачені в системи опалення і чекаємо вже, коли розпочнеться. Ну, ми ж знаємо, що соціальна сфера в містах вже опалювалась попередні дні. Розпорядження міста вже про початок опалювального сезону прийняли відповідно. Я думаю, що все у нас буде добре. В попередньому підприємству були досить великі борги перед НАК «Нафтогаз Україна» і відповідно міська рада їх зараз забрала відповідно на себе для того, щоб вже укласти договір і також надати гарантії міської влади. Тобто вони на попередній сесії надали гарантії міської влади на те, що вони дані борги мають якимось чином реструктуризувати, а також в подальшому сплатити їх НАК «Нафтогаз України».